Уже вдруге Дніпропетровський національний історичний музей прийматиме всеукраїнський форум. Цього року його присвятили роботі в особливих умовах епідемії COVID-19. У програмі заплановані дискусії та обмін досвідом між найвідомішими музеями країни. А ще презентують кращі проекти і видання, які з'явилися в умовах епідемії коронавірусу. До нас приїде Донецький обласний краєзнавчий музей з Краматорська. Офлайн до нас планує приєднатися національний заповідник Чигирин. Онлайн до нас долучається Херсонський художній музей, музей Другої світової війни у Києві. На форумі також обговорять підсумки роботи своїх майданчиків «Просто неба». Окремо приділять увагу питанню комунікації з відвідувачем через соціальні мережі. Чекають на прямий зв'язок колег із Польщі та Румунії. Під час форуму гостям представлять проект «Музей відкрито на ремонт», а також проект «Музей трешу». Саме вони неабияк нашуміли під час карантину та полюбилися публіці. Цього року, як не крути, але карантин і його наслідки, вони є визначальними, в тому числі для музейного менеджменту. Це те, що змусило трансформуватися музейну діяльність, і саме про це плануємо поговорити. Прийматимуть гостей 2 дні у відкритому лекторії перед музеєм. Також для учасників організують екскурсії по експозиції та оглядову містом. Всі бажаючі ще мають можливість долучитися. До 21 вересня слід заповнити заявку та надіслати її на електронну пошту музею. Інна Шинкаренко, Ольга Владимірова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.